Це серце нашої країни. Це столиця. Це символ незламності. Були в Мощині. Мер Києва, який безпосередньо опікується нашою бригадою. Мені керівник доповідав, командир вашої громади міста Києва. Слава Україні! Героям слава! Охороняти столицю. Але на сьогоднішній день кожна бойова точка на сході. Місто Київ знайшло можливість виділити на підтримку Збройних сил різних напрямків більше мільярда гривень із бюджету громади. Це вкрай важливі гроші, це вкрай, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день безпека є ключовим питанням для кожного із українців. І безпека українців лежить на плечах військових. Тому громада допомагає, чим ми можемо, і одне можу сказати, це ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати робити все, що від нас залежить. Наглядно зрозуміло, різниця між роботою зі зброєю в екіпіровці і без екіпіровки. Збройними силами України номер 330 від 15.02.2023 року нагороджений Кузик Петро Миколайович Срібним Хрестом. Дякую. Служу українській нації. Але саме головне, що в нього там синяк пройшов, а він лишився живий і в строю далі міг працювати. Тобто він, от це іменно, ну таке, якби була інша якість, це було б фатально. Свою досі вивів вже в новій касті. Тобто я і від нього, і від підрозділу, з дозволу командира і... Стали! Команді конца! Now, it's a big one.